вилучення наркотиків та пограбування. Про це далі коротко. Вилучили наркотики. На блокпості у селі Лиманське Якимівського району правоохоронці зупинили автомобіль «Део Ланас». В ході ж огляду у пасажира автівки 96-го року народження правоохоронці вилучили наркотичну речовину «Канабіс». Триває досудове розслідування. Наркотики вилучили і у Бердянську. Співробітники кримінальної поліції знайшли у місцевого мешканця 87-го року народження 5 пакетиків із метадоном. Речовину направили на експертизу. Відкрите кримінальне провадження. Пограбування у центрі міста. Запорізьким патрульним надійшов виклик про невідому, яка вихопила у чоловіка з рук мобільний телефон. Поблизу поліцейські помітили жінку, яка підходила під опис. Її ж сумці знайшли телефон потерпілого. Триває слідство. 5-річний музикант підкорює сотні туристів. Про це повідомляє сайт «Про Бердянськ». У курортному місті батько щодня приводить свого маленького сина на площу, де той віртуозно грає на ударних інструментах і вже став улюбленцем публіки. На сайті також зазначається, хлопчик почав вчитися грі на барабанах ще у 3 роки. Спочатку він брав уроки у професійного музиканта, а тепер навчається власноруч за допомогою відеороликів з інтернету.